Реформи 2012, високий рівень фахівців медичних установ Прикарпаття, розвиток села, будівництво дошкільних навчальних закладів. Про ці питання під час прес-конференції говорив голова ОДА Михайло Вишиванюк. В державі розпочато реформи, і таким курсом Україна йтиме і в 2012 році. Про це під час прес-конференції зазначив очільник області Михайло Вишиванюк. За словами губернатора, загалом Україна збільшила виробництво валового внутрішнього продукту на 5,1%. Також збудовано цілий ряд інфраструктурних об'єктів до чемпіонату Європи 2012 року. Цього ж року перед владою стоять важливі завдання. Перш за все, не допустити спаду виробництва, незважаючи на те, що по Європі йде серйозна хвиля економічної кризи. Україна встряла і весь стоїть, не дивлячись на різні потуги, не дивлячись на які потуги. Україна була і лишиться, є і лишиться суверенною, незалежною державою, всім ворогам на зло. Також Михайло Вишиванюк акцентував увагу на реформі охорони здоров'я. Головна мета – наблизити медицину до людей, підвищити якість медичного обслуговування. Ми не закриємо в області жодного медичного закладу. Жодного, це ще раз наголошую. Впорядкування їх буде, оптимізація буде. Але ще раз кажу, ніхто не буде закритий і ніхто просто звільняти з роботи не буде. Ми наоборот. Прийняли рішення збільшити кількість пунктів швидкої допомоги на 9 пунктів. Прийнято рішення? Прийнято. Ми минулому році оголосили роком медицини. В області за різні джерела фінансування придбано медичне обладнання, виконано робіт майже на 150 мільйонів гривень. Ми прийняли рішення, що в області буде створено кілька потужних медичних центрів. Дуже потужних. І вони вже практично у нас вирісовані. Буде створений обласний потужний протираковий центр в місті Франківську. Він вже практично в стадії завершення. Зараз ще цього року через фонд Ахметова там поступить певне обладнання. В області буде створено дуже потужний протитуберкульозний центр. В області буде створено в Франківському маю на увазі в місті надзвичайно потужний центр матері і дитини, я його так казав, то, як це мене, перинатальний центр, а жінка сидить в селі і думає, що це за перинатальний центр, що там перетинати. А так, центр матері і дитини, де матері будуть народжувати дітей, і ці діти будуть обстежуватися аж до повноліття. Особлива увага приділятиметься сільській медицині. В яких умовах працює медперсонал на селі, чи забезпечені вони всім необхідним, все це контролюватиметься. За словами Михайла Вишиванюка, в області буде створено кілька потужних медичних центрів. Вже вимагає і буде вимагати високого рівня. Тому що якщо ми побудуємо ці центри, тому що якщо ми навіть поставимо відповідне діагностичне обладнання, а якщо людина, лікар, не буде знати, з якого боку до нього підступати, то толку з тих мільйонів і толку з того обладнання. Так от такі центри будуть в місті Франківську, потужні. Такі центри вже практично є в Калуші в місті. Там лишилось деякі виконати роботи зовсім другого порядку, а практично технічна апаратура, діагностична апаратура, операційна література, апаратура практично є така, що окремо і навіть немає, що в місті Києві. Такий центр третій буде створений в Коломиї і, очевидно, що ще один такий центр буде створений на черзі, бо вони самі проявляють надзвичайно велику ініціативу, дуже багато працюють в Косові. І п'ятий, це вже, так сказати, в черзі. Це вже в черзі замкне коло надвірне. Торкнулися представники засобів масової інформації і проблеми ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття». Вже незабаром 400 працівників цього підприємства залишаться без роботи. Скорочення людей говорить про нестабільну ситуацію на підприємстві. ПАТ «Нафтохімік», я думаю, що став заложником політики на геополітичному рівні. Але я надію, що в найближчий час ці питання будуть врегульовані, і ми отримаємо азербайджанську нафту. У нас був договір
на поставку 5 мільйонів тонн азербайджанської нафти. І ця азербайджанська нафта, частина мала йти на нафтохімік Прикарпаття. Ну а потім, є цілий ряд зовнішніх чинників, буде робити, буде продовжуватися модернізація цього заводу. Бо якщо б там не було в плані, що він буде працювати, то скоротили б зараз усіх, лишили одну охорону. А так, там 1600 чоловік, 1640 чоловік скорочують 400, 1200 людей залишають всіх операторів, залишають всіх тих, хто потрібен для виробництва нафти.